Усе почалось зі скарги тернополянина, яка не стосувалась якості придбаного. Чоловік пенсійного віку звернувся до інспекції з питань захисту прав споживачів і повідомив, що придбав сардину, ціна якої відповідно до цінника 7 гривень 39 копійок. Та оплачуючи покупку, касир видав чек на суму 11 гривень 39 копійок за ту ж консерву. Тоді інспектори провели позапланову перевірку в магазині «Барвінок» на вулиці Руській. Результати здивували. Що здивувало зразу, що не на весь асортимент товару на цінниках є ціни. Тобто громадянини Тернополя роблять покупку на осліп. Вони не знають, скільки коштує дійсно цей товар. Це ми вважаємо є грубим порушенням. Також дуже грубим порушенням ми вважаємо є ряд протермінованих товарів. Серед протермінованих товарів були молочна продукція, йогурти, молоко, також води торгової марки «Караван», «Оболонь», «Пепсі», «Чіпси», ковбасні вироби. Різні оселеці. Серед постійних покупців магазину школярі 6-ї тернопільської школи, які, забігаючи під час перерви на дату виготовлення та термін придатності, уваги не звертають точно. Під час перевірки, яка проводилась 3-4 години, коли є шкільна перерва, дуже багато дітей забігає в школу, в магазин, щоб купити собі той чи інший товар. Діти наші що купляють взагалом? Чіпси, ті самі йогурти. І вони 100% ніхто не звертає уваги на дату виготовлення. І виходить ситуація, що батьки дають дітям якісь грошові кошти вдома, щоб вони пообідали собі або купили щось в магазині, а результат який може бути? Може бути отруєння, і дитина ні з того, ні з того попадає в лікарню. Протерміновану продукцію інспектори вилучили з полиць магазину, а торгову мережу «Барвінок» оштрафували. Розповідають, не лише на протерміновані продукти з «Барвінку», тернополяни скаржаться й на порушення в інших супермаркетах Тернополя. Аналогічна також ситуація, от буквально, можливо, скарги поступають, проводяться планові перевірки. І навіть, здається, коли ми проводимо планову перевірку, ми людей попереджаємо не менше як за 10 днів керівництво, що буде в них проводитись перевірка. Але переходячи на перевірку, виявляється знову ж таки ряд у цих самих страшних правопорушень. Це реалізація товару, терміни придатності, яких минув. Також продається безліч товару, на яких взагалі відсутня інформація, хто є виробником цього товару, звідки він поступає. Найперше необхідно дивитись на термін придатності товару, також зберігати чек, а за потреби звертатись до інспекторів. В інспекції з питань захисту прав споживачів звертаються до тернополян бути уважними. Ось такі, на перший погляд, привабливі пропозиції насправді можуть бути небезпечними для здоров'я покупців. Леся Маньковська, Антон Іванюха, провінційні вісті.